Всім привіт! Сьогодні поговоримо про вагітність у Польщі. Обов'язково підпишіться на мій канал і також на Інстаграм. Там же я завантажила дуже класні фотографії. Я сьогодні хочу розповісти про свій досвід, як проходить моя вагітність у Польщі. Якщо у вас будуть якісь запитання або ви хочете поділитися своєю історією, пишіть обов'язково під цим роликом в коментарях свою історію вагітності. Я, до речі, підготовила всю інформацію, щоб нічого не забути. Перше – це безкоштовна медична допомога. Якщо у вас, наприклад, є карта резидента, або ви працювали офіційно і завагітніли, маєте дозвіл на постійне проживання, або ви, наприклад, приїхали після 24 лютого і маєте статус УКР, то ви маєте на безкоштовну медичну допомогу. Друге – це стати на облік до 10-го тижня вагітності. Якщо чесно, я не знаю, як це все проходить в Україні, але в Польщі потрібно обов'язково стати на облік до 10-го тижня та обрати собі лікаря. Третє, якщо ви працюєте на умові праці, це є такий договір в Польщі, то роботодавець не має права вас звільнити під час вагітності. Якщо, наприклад, ви пішли в бюро і сказали, ось я завагітніла, то роботодавець не має права вас звільнити. Четверте, лікаря можна обрати самостійно і в будь-якій лікарні. Також, якщо вам не подобається лікар, його можна змінити. За час вагітності в Польщі це дозволено лише 2 рази. Ви, наприклад, прийшли на прийом на перший, на другий, і щось вам не подобається ця людина, так? Ви засумнівалися, то ви можете змінити просто цього лікаря. Хочу сказати на своєму досвіді, що в мене лікар як був спочатку, так зараз він і залишився. Мене, в принципі, все влаштовує не на 100%, а десь на 80%. Але я так подумала, для чого мені зараз бігати, шукати нового лікаря, знову звикати. Я вирішила залишитися в цього лікаря. Пологовий також обираєте самі. І ви можете його обрати як за місцем проживання, так і взагалі в іншому місті. Наприклад, в моїй ситуації, то ми будемо їхати в сусіднє місто, бо в нашому немає пологового. Його закрили, тому ось так. П'яте. Хочу розповісти вам цікавий факт, що в Польщі більшість гінекологів, акушерів – це чоловіки. Так, жінки є, але їх мало. Ви стали на облік до 10-го тижня і маєте безкоштовну медичну допомогу. В такому випадку всі аналізи у вас також будуть безкоштовні. Окрім скринінгів, перший, другий та третій триместр. Так, я вже вийшла з лікарні, поставала всі аналізи і швиденько біжу на роботу. Так, я ще працюю. Якщо чесно, зараз у нас сезон і не хочеться пропускати роботу. Якщо ж ви стали на облік до платного лікаря, то, звичайно, там аналізи будуть також платні. Здача аналізу на глюкозу також безкоштовна. Це якщо ви офіційно працювали, у вас є страхування. В принципі, це я все розповіла в першому пункті. Якщо чесно, то я дуже боялася аналізу здачі на глюкозу, тому що мені розповідали різні історії, розповідали, що і погано, що треба з собою брати і лимон, і воду, і взагалі там, я не знаю, деякі з першого разу навіть не здавали. В мене пройшло це дуже просто та легко. Я прийшла, попила водички, мені дали 2 стаканчики. Перший був більш солодкий, і там було десь неповний стакан води, можливо, десь так. І другий стаканчик, він був не такий вже мені солодкий, і там було води трошки більше. Єдине, що я знала, це що треба пити цю воду дуже повільно. Якщо ви будете швидко пити, то вас може трошечки нудити. Але я пила повільно, мені було нормально, тим більше, що я цей аналіз давала, так сказати, нічого не ївши зранку. Все пройшло нормально. Єдине, що прийшлося, там, де я здавала аналізи, прийшлося сидіти, чекати 2 години. Тому що спочатку беруть один раз у вас аналіз крові, і потім ще через годинку, якщо я не помиляюсь, другий раз. Всі інші аналізи я здавала лише 2 рази за 7 місяців вагітності. Якщо чесно, то це мало. Я не знаю, чому мені лікар більше не приписує, хоча він сказав, що якщо ви себе почуваєте добре, вас нічого не болить, наприклад, не знаю, там є сили, так? То для чого ще бігти і здавати ці аналізи? Тому я вже, знаєте, як
погодилася з лікарем і думаю, він краще знає. Я приходжу на прийом один раз в місяць. Я також слухала різні історії, що хтось ходить два рази на місяць, хтось ходить взагалі один раз в тиждень, аж під кінець вагітності. У мене ще немає кінця вагітності, ще треба почекати. Можливо, я так само буду ходити один раз в тиждень. Але на даний момент я приходжу до лікаря один раз на місяць. Взагалі, це звичайний огляд. Можуть поміряти тиск, можуть зважити вас, можуть також поміряти об'єм вашого живота, як взагалі він росте, ну, щоб дивитися, чи не сильно ви там гладшаєте, чи, наприклад, взагалі не набираєте вагу, тому що і великий плюс, і великий мінус також це погано. Треба, щоб все було в нормі. Ну і, звичайно, УСД та огляд. Ще раз повторюю, що я розповідаю свій досвід. У мене, наприклад, було так. Якщо ви до лікаря ходили там не один раз в місяць, а частіше, або, наприклад, один раз в два місяці, то напишіть в коментарях. До речі, забула вам розповісти про скринінг. В першому триместрі в мене його не було, тому що мій лікар просто забув. В другому триместрі я вже думаю, так, треба якось наполягати і просити самій, дайте мені направлення. Тому що в тій лікарні, де я зараз приходжу і оглядаю, так сказати, свій животик, то в них немає такого апарату, який показує абсолютно все. Ті дівчата, які були вагітні, ті знають, що таке скринінг і чим він відрізняється. Я вже не буду на цьому зупинятися і зациклюватися. Тому я попросила направлення на другий скринінг, і лікар мені сказав, куди треба поїхати, і що зробити, і що з собою мати. Я поїхала з чоловіком, скринінг цей був десь хвилин 40, якщо не більше, і нам абсолютно все показали, все як розвивається. Якщо чесно, я була в шоці, що так все детально показано. Ми підтвердили стать дитини, до речі, ми вже знаємо стать дитини, але в інстаграмі я ще це не говорила. Скринінг пройшов дуже вдало, все гаразд. Я дуже переживала, тому що в перший раз ми не робили, тому що в першому скринінгі якраз все видно, і якщо десь якісь є, так сказати, негаразди, то можна їх виправити за допомогою якихось укольчиків чи таблеток, наприклад. Бо також я чула різні історії, що просто можна пропити якийсь сеанс таблеток і все проходить. Але в нас, слава Богу, все гаразд, тому я дуже задоволена. Чи будемо ми робити третій скринінг, я ще не знаю, побачимо. На даний момент я не бачу в цьому сенсу, по-перше. По-друге, в мене ще не стільки тижнів, щоб робити третій скринінг, тому є час подумати. Також надаються школи або заняття до підготовки пологів. Навчають вас там диханню, як себе тримати під час пологів, що робити, що не можна робити і так далі. Дуже багато цікавої інформації. Ви можете приїхати туди або самі, або з подругою, або з чоловіком. Це вже не важливо. Можете навіть з мамою поїхати. І ці заняття також безкоштовні. Зараз ми виїжджаємо на заняття. Сьогодні буде теорія, заняття про те, як народжувати дитину. Не знаю, як вам це пояснити. Це така невеличка школа, де пояснюють, як дихати, як себе почувати при пологах і так далі. До речі, коли ви стаєте на облік під час вагітності до 10-го тижня, як це роблять в Польщі, то вам видають карту вагітності. Я думаю, що цю карту видають в будь-якій країні. Так, як в Україні, так, як в Польщі і в інших країнах сусідніх, там, я не знаю, в Америці. Ось мені дали ось таку папочку. Ось таку папочку. І тут я вам хочу сказати дуже багато ще й корисної інформації. І дають ось такі дві карти. Це перша карта. Вона тут розкладається. Тут все розписано. Лікар тут пише всю інформацію про вашу вагітність, про аналізи, про тиск, про кілограми, абсолютно все. Далі в цій, тут наші фотографії, це я вам не покажу. Так, далі дали ще в цій папочці книжечки. Є книжка «Як годувати маля», тут про все. Далі про харчування, коли ви вагітні.
Звичайно, що треба там не пити, не курити, поменше вживати кави і так далі. Це ми все знаємо. І є ось така книжечка-порадник. Тут, як ви зрозуміли, поради. І ще дали дві упаковочки вітамінів. Ось тут така. Якщо чесно, я їх ще не пила. Я навіть не пам'ятаю, тут омега-3, якщо я не помиляюсь. Так, омега-3. І друга упаковочка, ось такі вітамінчики. Також я не пила. Тут, в принципі, написано, що можна як під час вагітності, так і після вагітності. Це як пробна версія йде. Це вони таку роблять невеличку рекламу, якщо вам сподобається, то ви зможете потім в будь-якій аптеці купувати собі ці вітаміни. За всю вагітність я пила лише два види вітамінів, не враховуючи фолієву кислоту, яку я пила до вагітності і перших 3 місяці вагітності. Мені лікар їх не приписував, я знала, що так треба, я це купила і зробила сама. Вчора була у лікаря і мені приписав він Тардиферон. До речі, дуже популярні у нас в Україні, я також їх пила. Ну, я пила, коли в мене було низьке залізо, в принципі, зараз та сама проблема. Тому мені їх приписали на місяць. Їх 3 чи 2 упаковки виходить, я купила. До речі, в Польщі вони йдуть по рецепту. В Україні можна купити так. І аспаргін, це приписали мені, щоб не було таких, знаєте, тягущих болей, бо буває трошечки тяне внизу. Так, в принципі, по аналізам все супер. 10-й пункт. В Польщі можна піти на лікарняний з першого дня, як ви дізналися, що вагітні. І як лікар підтвердив, що ви вагітні. Не так, що ви зробили тест вдома і все, полетіли, я вагітна, все, давайте мені вихідні. Ні, не так. Ви повинні записатися до лікаря, він повинен підтвердити, що у вас нормальна вагітність, розвивається там, де треба, немає ніяких ризиків і можуть вам зробити лікарняний. Наприклад, якщо у вас і є ризики, і лікар бачить, що можна зберегти цю вагітність, вам також виписують лікарняний. Ну і, звичайно, цей лікарняний буде оплачуватися, якщо до цього, або якщо під час вагітності ви працюєте офіційно. Я, наприклад, пропрацювала перших десь 3,5 чи 4 місяці вагітності, і, якщо чесно, мені здається, що це було найгірше, так сказати, найгірший мій стан за всю вагітність, тому що, по-перше, мені було не дуже добре, мені було інколи погано. Не так, що взагалі погано. Просто я не могла їсти шоколад. Мені щось після шоколаду було погано. Далі мені завжди було душно. Мені не знаю чому, але мені завжди було душно. Потім в мене підвищувалась температура, невеличка, але була. Тобто організм звикав до нового тіла в моєму тілі. Тому я себе почувала не дуже добре. І ще, що я помітила, я дуже часто лягала спати після роботи. Для мене це взагалі шок, бо я не сплю після роботи, я сплю тільки вночі. І для мене це був шок, тому що я приходила з роботи, і в мене таке відчуття було, що вагони розвантажувала, а не працювала. Ну, тобто, сил взагалі не було. Взагалі. Також під час цього лікарняного ви не маєте права виїжджати з Польщі. Тому що лікар виписує вам лікарняний, а ви в цей час що, поїдете чи полетите в Турцію? Так не можна робити. У вас можуть забрати всі ваші виплати. І це, до речі, стосується не тільки іммігрантів, це ще стосується і самих поляків, тобто місцевих. Тому що є такі ситуації, коли люди беруть собі лікарняний, жінки, дівчата, точніше, беруть собі лікарняний і летять кудись там, не знаю, на Мальдіви. Хоча так не можна робити. Ви або повинні сидіти вдома, або отримати дозвіл від вашого лікаря. Наступний пункт дуже цікавий, про який мало хто знає. В Польщі можна отримати дуже багато безкоштовних подарунків, як під час вагітності, так і після. Розповідаю. Подарунки можна отримати на таких сайтах, як Rossmann, Lidl, Hip, Dada, Pampers і багато інших. Просто треба шукати інформацію в інтернеті. Там дуже лайтові умови. Вам просто треба зайти на сайт, зареєструватися, записати дату ПДР,
приблизно яка це буде дата родів. І все. І вам можуть прислати пакунок для вас або для вашого малюка до народження. І так само можуть прислати пакунок вже після народження. Я ще взагалі ніде не реєструвалася, але в мене є таке в планах, якщо можна отримати це безкоштовно. Ті самі підгузки, якісь пюрешки, якісь серветки вологі або ще щось для дитини, то чому б не скористатися? Тим більше, що це роблять магазини, і це все, так сказати, для них це також плюс, тому що вони роблять рекламу. Наприклад, якщо я отримаю від фірми «Дада» пакунок підгузників, і вони мені сподобаються, то звичайно, що я наступні півтора роки буду купувати тільки в них підгузники. Ви ж розумієте, скільки це вони грошей можуть заробити. Тому не бійтеся і користуйтеся цими послугами. Те, що безкоштовно, це не значить, що безкоштовним користуються тільки ті люди, у яких немає грошей. Це не так. Безкоштовна, так сказати, продукція – це дуже і дуже класно. Харчування. Перших 3 місяці, звичайно, я слідкувала за харчуванням, не їла соленого, солодкого, від солодкого мені взагалі було так трошки недобре, не пила каву, звичайно, не пила алкоголь, і харчувалася, в принципі, добре. Наступний період після 3 місяців я вже їла все підряд, і каву я вам хочу сказати, що я п'ю десь 1-2 чашки на день. І до вагітності я займалася спортом, раніше більш активно, зараз вже менш активно, бо багато чого не можна робити, і плюс я ходжу пішки. Взагалі ходити пішки вагітним – це дуже корисно. Розповіли ми батькам десь, як я була на 3-му місяці вагітності, і коли я вже... можливо, даже навіть трошки більше, коли я вже пішла на лікарняний, тоді я розповіла на День матері своїй мамі, і багато кому дізналися, що я вагітна. Продовжимо. Зараз просто згадую, мені здається, що це було 3 дні назад. Дуже швидко час летить. І я дуже довго думала, як розповісти мамі, тому я придумала, що це буде на День матері. В принципі, я і так збиралася замовляти букет, але цього разу я вирішила, що буде цікавий букет. Він був з рожевих троянд і блакитних гортензій. І я ось так повідомила про свою вагітність. Батькам чоловіка ми вже повідомили на день народження його мами. Вона також була щаслива, також замовили квіти, але ми замовили там стандартний букет, вже не блакитні з рожевим, а такий стандартний. Всім своїм друзям я розповіла трошечки пізніше. В інстаграмі я розповіла нещодавно, це десь місяць назад, мабуть, було чи щось таке. В інстаграмі, якщо чесно, я хотіла розповісти в самий перший день, коли я тільки дізналася, коли я тільки зробила тест, я дуже хотіла розповісти. А потім я так подумала, ну для чого? І під одягом ще нічого не видно. У мене ще живіт не виріс, непомітно. Я, в принципі, не змінювалася. Я думаю, ще почекаю. І так кожного місяця я переносила. І коли вже ми поїхали в Колобжех на море відпочивати, я вже бачу по відео, що в мене вже лице таке стало, знаєте, руки вже такі, ще плюс купальник, ще плюс буває, коли я одягаю кепку, то взагалі помітно, що або я дуже, знаєте, набрала вагу, або я вагітна. І вже коли ми зробили фотосесію, я домовилась про фотосесію в Колобжегу з однією класною дівчинкою, я вам залишу посилання під відео. Вона робить абсолютно всі види фотосесій, але фотосесія з вагітністю в неї була перша, тому вона була рада попрацювати з нами. Для фотосесії обрала ось такі тапульки дитячі і 2 ось таких бодіка. Дуже мені сподобались, тут ще пальма намальована. Один жовтенький, один блакитний. До речі, ми ще не знаємо, хто в нас буде, але чомусь мені сподобались конкретно ось ці.
Не знаю чому, але дуже класні. І матеріал такий якісний, відчувається. Зараз 7:00 вечора, і ми вирішили зробити фотосесію невеличку. Обов'язково будуть ці фотографії в Інстаграм. Ми зробили фотосесію, і вже тоді я ці гарні фотографії виклала в Інстаграм і вже, так сказати, написала, що ось так. Я не просто там набрала вагу, так, наприклад, а те, що я вже при надії. Якщо чесно, то мені дуже подобається моє тіло. І в мене немає такого, знаєте, що я там набрала вагу, і я думаю, о Боже, я жирна, мені треба схуднути після вагітності, мені треба то, мені треба сьо. В мене немає такого. Я зараз насолоджуюсь своєю, так сказати, вагітністю. А що буде далі, то вже буде потім. Тому, так, я набрала вагу. Це, звичайно, це нормально вважається для вагітних жінок. Але мені так подобається, як виглядає зараз моя фігура. Навіть те, що в мене ручки стали більші, личико стало більше, але я щаслива. Я знаю, що я повернусь свою вагу і все буде добре. Я за це взагалі не переживаю. Тому, дівчата, якщо ви переживаєте за свою вагу, також не переживайте, все буде добре. В принципі, дівчата, це вся інформація, яку я знаю про вагітність у Польщі, ну і плюс мій досвід. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть під роликом, я відповім на будь-яке ваше запитання. А ми вже з вами побачимось у наступному ролику. З вами була ваша Аня.